Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, що у нас відбувається всередині країни, що назовні, і чи правда, що у нас зараз є енергетичне перемир'я, про яке одні кажуть, що воно не може бути, а інші кажуть, що це вже факт, який доведений відсутністю обстрілів енергооб'єктів. Про це та інше будемо говорити сьогодні з секретарем Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, розвідки і оборони, народним депутатом України, полковником СБУ Альфа Романом Костенко. Вітаю. Добрий вечір. Щиро радий бачити. Зразу до головної теми, тому що це сьогодні, мабуть, найобговорювана тема в соцмережах. І в мережі бурхливо обговорюють так зване енергетичне перемир'я. Останні ракетно-дронові атаки Росії дійсно не чіпали енергомережу. До речі, по домівках б'ють, по жилих об'єктах б'ють, по енергомережі вже 2 обстріли ні. Так само на Росії непомітно влучань по енергооб'єктах ворога. Українська та російська влади не коментують, а Пісков взагалі відмовився навіть казати, так це чи ні. Не спростував, але і не підтвердив. Джерела стверджують, що ця домовленість сталася через морози в обох країнах і може не бути геть тривалою. Більше того, росіяни її порушать, а тільки складуться вигідні для них умови. Наскільки ця версія має підґрунтя і чого чекати від перемовин, які розпочнуться вже за декілька тижнів? Якісь нові перемир'я, обміни полоненим? Що може бути? У мене немає інформації, так само, як у всіх, що було там підписано якесь енергетичне перемир'я, чи про щось було домовлено. І також можу тільки судити своїх якихось здогадок тієї інформації, яку я можу коментувати, бо не можу. Знаю тільки одне, що там деякі наші підрозділи отримали, скажімо так, команди не бити по енергетиці Російської Федерації, саме по енергооб'єктам. Ну, з цього можна зробити деякі висновки, я там не буду конкретизувати, там підрозділів багато різних, але я думаю, це не просто так. Тому, можливо, якісь домовленості є. З чим це пов'язано? Я думаю, тут може бути декілька варіантів. І перший, це дійсно, ну, Росії також завдали клопоту. Коли Росія йде на перемовини, коли їй дають по морді. І от ми бачимо, що все-таки, да, нам боляче, і ми бачимо, що вони б'ють по нашій енергосистемі, але у відповідь навіть там по прикордонним містам, але також наші там Нептуни, наші діпстрайки завдають їм ударів, і там теж цілі міста залишаються без світла, і це все ж таки симетрично впливає також і на росіян. Звичайно, це не Москва, але маємо те, що маємо. І ну, це може бути один із варіантів, ну і один менш, мені здається, там правдоподібне, це щоб це пов'язано з якимись перемовинами, тому що все, що пов'язано з перемовинами, росіян не турбує, вони, як правило, перед кожними перемовинами наносять удари під час перемовин для того, щоб навпаки показати свою сильну позицію. Тут, ну, знову ж таки, теоретизуємо, в мене немає інформації, крім тих фактів, що я назвав, які можуть свідчити про якісь, скажімо так, домовленості або якісь там, не те, що неформальні, да, якісь домовленості. На підтвердження твоїх слів хочу сказати, що 26 січня з'явилося от таке, вибачте, трохи інакше, зараз, ні, спочатку от про це. На підтвердження твоїх слів, що дійсно це про морози. В Москві очікуються морози. З наступного тижня мінус 28, це в день, ну, якби вони зараз готуються. Згадуючи, що морози будуть і в інших місцях, і також після того, як росіяни на Білгородщині, на Курщині, Орловщині і в Підмосков'ї зіткнулися з тим, що коли невідомі, але дуже позитивні дрони прилітають, вони залишаються без тепла і світла. Росіяни, схоже, вирішили не експериментувати. І погодились тимчасово. Це про те, що кажуть, ну, якраз і мої, і твої джерела, і те, що, ну, зрозуміло стає. Бо вони погоджуються не тому, що хочуть закінчити війну або піти на якісь перемир'я, а тому, що розуміють, що наносячи удари по нас, ми будемо бити по них, і вони теж будуть страждати. Росіяни хочуть зараз виключно паузу, і на це треба звертати увагу. Ну і також з'явилося от таке. Це дійсно розпорядження від 26.01.26 начальника міжвідомственного координаційного центру з питань комплексного вогневого ураження противника генерал-майора Маліновського. До окремого розпорядження заборонити, припинити будь-який вогневий вплив на електричні та генеруючі теплокомунікаційні
теплокомунікаційні об'єкти противника. При тому це тільки про об'єкти тепло- і енергогенерації. Про всі інші об'єкти мені підтвердили в переважній більшості частин. Не тільки не було припинено, а й видаються нові цілі і Робота наносять враження. Робота далі ведеться, але я ще хочу Так. сказати, що ми ж розуміємо, немає 100% інформації, крім там скріншотів, якихось наших особистих розмов. Ми не знаємо причини цьому, і в будь-який момент ми знаємо, що Росії навіть якщо щось є, зірвати це Російській Федерації в одну секунду. Вони, як правило, так і воюють по принципу, що війна це мистецтво обману, що приспати там ворога і вдарити, тому що зараз їм реально складніше добиратись до наших об'єктів. Як там не було, вони попадають, але ми бачимо останнім часом використовують більше саме балістичні ракети, і вони виснажуються, вже й цирконами б'ють, а це не говорить про те, що в них не все дуже добре з ракетним озброєнням. А поясни, будь ласка, нашим глядачам, що це значить, коли б'ють цирконом? Це важливо. Ну, це У нас означає, переважно більше не розуміють. дивіться, Це ж то корабель. знову ж таки, це протикорабельна ракета. І вони, коли вони б'ють балістикою, наприклад, то це, як правило, там на хоча тут я б раніше сказав на 90%, але за останньою інформацією, 6 ракет було 5 збито. Тому тут це такий був нічого собі результат. Я не буду казати, в який це із днів, але було реально збито саме балістичних, а вони збиваються найскладніше. Для них потрібні спеціальні ракети ПАК-3, які нам дають тільки американці. І от там навіть не одної ракети їх потрібно збивати, але були збиті. Але, скажімо так, коли вони йдуть ешелоном, і вони зараз, противники, використовують цю тактику ударів ешелонами, коли на одне місто там спрямовується весь спектр, і дрони, і ракети балістичні, ракети крилаті. А коли б'ють цирконом, це питання, я думаю, перше, це що вони вже не вистачає в них ракет достатньої кількості, можливо, вони є, але треба щось і в резервах тримати. Крилатих, балістичних, от вони вже протикорабельні використовують для того, щоб бити по нашим енергооб'єктам, по нашим містам. Тут все ще завгодно. Те, що вони точно, в них нема в ізобілії цих ракет, особливо балістичних, це факт. Те, що вони їх тоді використовували так масово, мабуть, наймасовіше за весь час, це говорить тільки про їх бажання було зробити нам теракти і впливати на місцеве населення, там морозити і знищувати нашу, скажімо так, електричну і теплову інфраструктуру, тому що вони так масово балістику рідко застосовують, вони її бережуть. До речі, тут в коментарях пишуть, це після того, як в Україні вже все, що можна, було розбили. Якщо б розбили все взагалі, що можна, ми б зараз з вами не сиділи. Що після цього? Типу перемир'я після того? Росіяни ті ж погодились тільки після того, як розбили. Я хочу сказати, що, по-перше, росіяни все не розбили. Якщо б вони розбили все, зараз ви б з нами не сиділи онлайн, і ми б не могли вести цей ефір. Це перше. Друге, так, вони багато що потрощили, це відверто. Але, ще раз кажу, це не тому, що наші тільки зараз дотисли. Це якраз той випадок, я завжди критикую владу, але це той випадок, коли росіяни погодились під тиском ситуації. Одночасно пазл склався. З одного боку, були знищені енергооб'єкти, які показали, що Україна може реалізовувати поставлені для себе цілі досягати, а з іншого морози. І в Кремлі подумали, гаразд, ми домовимося зараз з росіянами. Але ще раз хочу сказати, це не скасовує всі інші обстріли. Прильоти, шахеди, ракети. Росіяни просто беруть паузу в виключно напрямку енергооб'єктів. Але також вони можуть порушити в будь-який момент. Це для розуміння. Нема жодного домовленості, яку Росія не порушила. Наші з тобою висновки і наш з тобою аналіз. Ще раз, у мене якогось підтвердження, що є якесь енергетичне перемир'я, немає. І з ким я не намагався зв'язатися там сьогодні, там говорячи, то всі відповідають так само. Це, можливо, десь там на, скажімо так, на домовленості якихось третіх країн, коли там знає про це тільки там декілька людей, які там про це не говорять, тому що все рівно ж про щось то домовляються з Російською Федерацією десь. Тому я не думаю, що це там було. Якщо воно є. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися. Точно
Це не означає, що росіяни не будуть обстрілювати ті самі наші потяги, як вони теракти роблять, прям залітають, або цивільні будинки, як вони останнім часом б'ють, військові об'єкти, або бити по цивільним і казати, що це військові об'єкти. Ну, Росія, вони будуть продовжувати робити теракти. Ми зараз поговоримо виключно і здогадуємося, чи дійсно щось таке є, що сьогодні було вкинуто в інформаційний простір. Я підтверджую, я запитував сьогодні деякі своїх злих язиків з банку, і вони кажуть так: ти нікого не отримаєш підтвердження. Ні в кого. Це не буде. Це дійсно дуже кулуарні Ну, я домовленості. думаю, найкраще підтвердження те, що ми з тобою говорили. Так, Там нема влучань. Нема влучань. Ну, навіть не це. Дзвониш знайомим кожного і кажеш, що Я ви там? виклав, тобі теж бачив, навіть виклав це. Це зрозуміло. Більше того, давайте подивимось, скільки часу буде це тривати. От ті, кого я знаю, кажуть, що поки будуть морози. І це найбільший показник буде того, що росіяни не хочуть закінчити Це війну. означає, ще раз кажу, що Росії боляче. Це точно не з гуманності Російської Так, Федерації, так. а це виключно завдяки нашим Збройним силам, які завдали їм теж болючі удари. Вони розуміють, що вони так само померзнуть, і вони просто не можуть протиставити щось там нашим Нептунам, нашим, скажімо так, іншим засобам, там діпстрайкам. Ну, і перекрити всі свої цивільні об'єкти, тому що вони там закривають військові свої об'єкти. Скільки б не було ППО Російської Федерації, то таку територія в них теж дуже велика і закрити дуже складно. А в нас вже дуже досвідчені ракетники і діпстрайкери, давайте їх так назвемо. Тому вони знаходять маршрути для того, щоб досягти своїх цілей. Погоджуюсь. Друзі, в мене прохання до вас. Ви зараз почали дивитися цей ефір. Ми працюємо. Підтримуйте канал, будь ласка, своїми вподобайками, коментарями, поширенням і підпискою. Підпишіться для того, щоб знати більше і першим отримувати. Не забувайте натиснути ще й на дзвоник. Це тоді будете інформуватися Ютубом про те, що вийшло нове відео. Зробіть це зараз, це 2 секунди. Не забувайте ставити вподобайку. Це не тільки ваша підтримка каналу і допомога йому жити і виживати разом з алгоритмом Ютубу. Ну і прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а ще напишіть, як ви вважаєте. Існує ця кулуарна, не публічна, яку ніхто не хоче підтверджувати, домовленість, чи не існує? От саме, чи вважаєте ви, що так є, чи так нема? Далі подивимось, кого більше. Ну і напишіть, звідки ви дивитесь, як завжди. При всьому цьому тривають перемовини. Ми знаємо, що на днях повинен розпочатися наступний етап. Більше того, там будуть тільки росіяни і українці. Американці повідомили, що вони навмисно дистанціонуються від наших делегацій. При цьому Сполучені Штати поставили дедлайн по перемовинам. 15 травня. Хтось каже, ой, да коли це станеться? 15 травня – це майже завтра. Повірте, час швидко плине. Якщо не буде остаточних домовленостей, остаточних між Росією та Україною, то американці виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми через вибори у Сенат у листопаді цього року. Питання дуже просте. Американці кажуть, якщо республіканці, які сьогодні при владі, якщо ми заходимо в виборчий процес без вирішення проблеми війни в Україні, бо це для них стало вже проблемою, то тоді демократи будуть нас шпиняти по повній, ми будемо втрачати бали і голоси. А ми цього не хочемо. Ми просто вийдемо. Скажи мені, будь ласка, які взагалі реальні тоді перспективи цих перемовин? Бо мені здається, це тиск на нас, не на американців. Це перше. І Не на росіян ти маєш на увазі, да? Ой, так, вибач, мовка по Фреду. Це не американці тиснуть на нас, а не на росіян. Ну, бо я не бачу ніякого тиску на Росію. А друге, а чи є взагалі загрози через подібні рішення Вашингтону для України? Слухай, я дуже сумніваюся, що американці вийдуть, і саме по цій причині, яку ти назвав, тому що сам Трамп звинувачував, тому що це буде інша війна, вони ж, мабуть, якщо вийдуть, вони там не будуть нам щось давати, буде давати Європа, але там, скажімо, ми будемо далі битися, але демократи перші їх, вибачте, до стінки поставлять, в угол зажмуть через те, що вони кинули Україну. Він тоді Байдена знищував просто за Афганістан, коли Байден виводив звідти війська, і сам розповідав про те, що він закінчить цю війну за день, там за годину, за день, за два, за місяць, а це вже буде там вже більше року, то повір, якщо ще він при цьому вийде, він просто покаже себе як неспроможним робити якісь речі. А його амбіції, коли він хоче там премію миру Нобелівську і розповідає, як він швидко закінчує війни. Я сумніваюся, що Трамп вийде. Можливо, він буде робити якісь речі там.
намагатися нас знову-таки шантажувати, обмежувати нас по зброї, робити все, але просто вийти, як ти кажеш, дистанціюватися і сказати все, я не зміг. Ну, ти ж розумієш, що це не про Трампа. Тому я дуже сильно сумніваюся, що це буде історія розігруватись з ним. Те, що буде шантажувати, те, що буде тиснути на нас, те, що буде намагатися нам, скажімо так, продати свою безпеку за наші території, це факт. В це я вірю. Але те, що він просто розвернеться і піде, ні. Путін так само буде йому чимось там показувати світло в кінці тунеля для того, що ось я от вже наче й готовий, але от дай території. Зараз віддамо території, почнуть говорити про там мову, про віру і ще про деякі речі. То точно знайдуть про що говорити. Тому я думаю, що якщо Трамп вийде, то це точно вибори будуть не на його користь. Я і Ну, так сумніваюся, що вони будуть на його користь. подивимось, бо дійсно, поки всі прогнози, Трамп втрачає рейтинг, республіканці втрачають рейтинг, демократи можуть взяти навіть не тільки Сенат, а й більшість Конгресі. І тоді величезні проблеми для Трампа, бо він не то тільки втрачає свою моновладу, яка ми бачимо взагалі негативно діє на будь-яку країну, а й може отримати те, про що каже спікер Палати представників Джонсон, що тоді демократи будуть намагатися висловити імпічмент Трампу, і може, що термін його перебування у владі закінчиться 2 роками. Таке теж може бути. До речі, після того, як я попросив наших глядачів написати, як вважаєте, чи є, чи нема енергетичне перемир'я, 2 людини відреагували. Одна написала, думаю, щось є, інша написала, немає. Все. Всі інші вирішили 50 на 50, це вже нормально. Всі інші доволі виявилися пасивними, але, ще раз, напишіть, що ви думаєте? Ви що думаєте, що товариш майор буде за вами слідкувати? У нас товариш полковник зараз, пан полковник знаходиться зараз в чаті. Тому повірте, все нормально. Служба контролює і моніторить, все добре. Тому, будь ласка, не забувайте все ж таки писати і будьте більш активними. Так напишіть, є у нас чи нема зараз енергетичне перемир'я. При всьому цьому є у нас і внутрішні проблеми. Більшість непопулярних, відверто непопулярних податкових вимог міжнародних партнерів вирішили об'єднати в одному законопроекті. Однак для його ухвалення уряду доведеться йти на компроміс з народними депутатами, які сьогодні не дуже хочуть голосувати за ті речі, які пропонує уряд. Так, це в багатьох питаннях дуже непопулярні рішення. Мова йде про багато вимог: від скасування пільг на міжнародні посилки до підвищення військового збору до 5%, але не на рік чи 2, чи до кінця війни, а назавжди. І там є ще питання ПДВ для ФОПів. В общем, величезна кількість цього, що дуже не подобається українцям, і, до речі, дещо дуже шкідливо. Наприклад, питання ФОПів взагалі дуже шкідливо. Так от, тим більше, це не можна проігнорувати. Депутати будуть на шпагаті, тому що Євросоюз навідріз відмовляється надавати Україні 90 мільярдів євро допомоги, якщо Україна не домовиться про нову програму співпраці з МВФ, Міжнародним валютним фондом. Да, ти прав, що це якраз не уряд, це якраз МВФ, його вимоги для того. І там у МВФ іде питання там щось про 8 мільярдів, але вони підв'язують під це оці 90 мільярдів, які нам виділила Європа на допомогу війни. Да, і тут питання, що уряд буде намагатися, знову ж таки, це тільки ще немає цього законопроекту, як такого, там хочуть там його готують. Готують, да, як за, скажімо так, за інформацією. Але це дійсна історія, яку нас наші західні партнери намагаються змусити прийняти і воєнний збір, щоб був постійний, а не тільки на момент воєнного часу. Просто до кінця на законодавчому рівні. Ти поясниш, що це на законодавчому рівні. Так. Війна закінчиться, по закону він повинен повернутися до... Зараз уряд, наскільки я знаю, намагається розмовляти з партнером для того, щоб там деякі ці норми прибрати, щоб не голосувати. Якщо саме там партнери, вони типу не дуже цього хочуть, і партнери не йдуть на контакт. Але я не знаю, як вони будуть домовлятися з народними депутатами після всього, щоб і ще в кінці взяти і підвищити там, не підвищити податки, а закріпити ці податки, там прибрати ФОПи, там
ну, підвищити там на посилки, там що там ще хочуть, на якісь сайти і все таке. Онлайн, там OLX, Да, да. там багато чого. Там те, що дуже непопулярно, але проблема в іншому. Чомусь не пропонується МВФу геть інша історія. Вони ж кажуть про що? Не про те, що зробіть саме це. Вони кажуть, знайдіть компенсаторіку наповненню бюджету. І тут можна, але дуже елементарні речі. Питання таможні. Ні, дивись, в даному моменті вони, наскільки я знаю, вони Там про кажуть саме ФОПів це. взагалі, я от подивився, про ФОПів нема такого чітко, там є виправлення ситуації з несплатою податків. Наприклад, велика кількість великих гравців грається в оптимізацію. Це можна вирішити інакше. І можна заборонити це, і, до речі, це регулюється дуже просто. Але чомусь Там, влада не наскільки я хоче. знаю, є вимога, щоб ФОПи платили ПДВ. Правильно? Ті ФОПи, які працюють в форматі не всіх. Там є історія, коли всі хочуть, щоб це сталося, саме щоб великі мережі, ну, наприклад, як Ну, не дробилися. Що? Ну, щоб вони не дробилися на ФОПи. Так, а вони це роблять. І оце треба вирішити. І це можна вирішити, бо рішення є. А хочуть, ну, теж як, одним махом, все зразу. Да навіщо ми будемо розбиратися? Це такий ФОП, це не такий. Дійсно, це проблема. Але це можна зробити. Не хочуть. Ще один момент, на який треба теж звернути увагу, те, що тут же питання не тільки в МВФ. МВФ каже, от ти правильно сказав, 8 мільярдів. Але МВФ – це маркер. Якщо МВФ дасть гроші, дають гроші всі. Не тільки Євросоюз і не тільки МВФ. Це маркер для всіх. Україна сплатопроможня. Тому у нас така ситуація, що треба щось шукати. Але є гроші на митниці, є новий податок можна ввести на розкіш. Цим не займаються. На дорогі автівки, дорогі квартири, дорогі домівки. І тут дуже цікава історія, як велика кількість депутатів, наприклад, від «Слуги народу», які прийшли голі, босі, але стали дуже заможними, будуть голосувати за це. Це той самий випадок, коли бджоли проти меду. Тому дуже цікаво, як це станеться. Але все ж таки, питання в наших партнерах чи питання в перемовниках? І чи вдасться до чогось дійти? Як ти вважаєш? Чи питання в перемовниках? Я не є перемовником і не знайомий з тими, хто веде перемовини. Це Міністерство економіки, я думаю, представники Кабміну. Питання тут головне, що все це вимоги наших партнерів, не саме не партнерів, а МВФ, у якого там, да, не знаю, частка, якщо не помиляюсь, 50% це Сполучені Штати, і потім уже там всі інші. І вони цього, скажімо, вже поставили нам як ультиматум такий, що я знаю, що були там навіть згідно цієї статті, яку Європейська Правда випустила, вона нещодавно там описано всі ці речі, там як депутати будуть за це голосувати, то там є чіткі меседжі того, що вони відмовляються вести будь-які дискусії і кажуть, ні, ви маєте це голосувати. Тепер в уряда головна біль, як це принести і показати і депутатам, які мають за це проголосувати. Тому що всі розуміють, що це там не уряд, що це не що це історія іде від наших партнерів. Але, мабуть, це наслідки оцієї політики, що зараз нема чим наповнювати бюджет, і МВФ каже, ну так, от беріть, піднімайте податки тоді. Що я можу вам сказати, пане народний депутат? Буде дуже складне голосування. Мені здається, що 226 голосів важко буде знайти. Треба буде шукати якісь компроміси, і це правда, тому що без 90 мільярдів нам хана. Але якщо все запровадити те, що від нас вимагають, то буде хана просто малому бізнесу. І, до речі, я впевнений, що, на жаль, великі мережі знову знайдуть якийсь для себе варіант, як оптимізувати податки. Це майже немає сумніву в цьому. До речі, тут пан Богдан Возний написав, я навіть виведу це, чому не інше не пишуть. Всі інші звикли, що це запис. Запис не буває ввечері. Ввечері ефіри. Це коли там вирізки, ще щось, це запис. А це ефіри. То пане Богдане, ви що? Пане Романе, до вас питання, тому що ситуація така. Ну, я би сказав, я розумію, що це не зовсім профільна історія, але ти ж все ж таки теж і ветеран, хоча й воюючий зараз. І для тебе я це... не ветеран, я діючий. Я ж кажу, ти ветеран, ти ж воював ще в АТО. Давай відверто. Ти ще з АТО.
Тому ти Так, ветеран ну, ні, АТО ну, і ветеран більше. там є визначення ветерана, це вже коли я закінчу свою службу, тоді я вже буду ветераном, коли Гаразд. або військової служби, або війни, там, і все таке. Тож ветеран у нас тільки я сьогодні, я зрозумів. Скажи мені, будь ласка, ситуація з вбивством поліцейських на Корсунщині. Ти слідкував за цією історією? Дуже обмежено знаю цю ситуацію, типу, але, ну, знаю, але достовірно не знаю. Ти ж знаєш, Я перевірив, я розумію, що я я перевірив. робив останні 3 дні. Я розумію. Я перевірив інформацію, поспілкувався з представниками МВС, я поспілкувався з людьми, які знали вбитого, взагалі те, що там відбувається з місцевими. Ситуація з вбивством поліцейських на Корсунщині дуже трагічна і неоднозначна. Стало відомо, що Сергій Русінов, який вбив цих поліцейських, був списаний за станом здоров'я, воював і в АТО, і в повномасштабці. Відомо, що в нього був особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради Сторожуком. При тому Сторожук – учасник форумів Путіна ще до 22-го року і має добрі зв'язки з місцевими силовиками. Русінова намалювали справу про наркотики, хоча він сам зневажав наркоманів і вважав ганьбою використання наркотиків. Це не перебільшення, він саме з таких максималістів. Плюс наклалася ще участь у війні, і це з психікою, якби він наркоманів не сприймав взагалі. Але йому намагалися так зробити. Це кажуть місцеві, що це Сторожук так йому помстився. В них був особистий конфлікт. Невідомо, чи це Русінов спалив йому автівку, чи це Сторожук сам спалив, щоб звинуватити Русінова, але далі відбулася ситуація, що йому інкримінували навіть не знищення чужого майна, а замах на життя. Ну і далі почалося. Плюс, давай відверто, стрес у людини, він вбив поліцейських, хороших поліцейських. Ті люди, які їх знали, кажуть, що це були світлі, порядні люди. І от в результаті ми маємо трагедію з вбитими поліцейськими і ветераном. Ще раз, цей Сторожук – учасник форумів Путіна. Є фотки, де він там знаходиться. Він присутствував на Селігері, ну це відоміша історія. А сьогодні він в українській владі. Ну, мені взагалі б дуже хотілося, щоб Служба безпеки України його перевірила і сказала, ну, чи несе він загрозу Україні, чи ні. Бо люди, які мали прихильність до Путіна, відвідували заходи, на які він їздив, мені здається, це не зовсім про українські політики. Так от, які висновки можна зробити з цієї взагалі історії? Чи є загроза, що подібних випадків буде більше, якщо ветерани будуть повертатися, а місцеві силовики і політики будуть гратися в феодалізм? І як унеможливити подібне? Як ти вважаєш, чи допоможе профілактика роботи з ветеранами та реформа силових структур? Чи ми, на жаль, на шляху до величезної проблеми, яку треба буде вирішувати вже по факту? Я також чув, що в нього 2 сини воюють зараз. Не знаю, тобто інформацію всю взято з засобів масової інформації. Ще раз кажу, трохи випав декілька днів. Ну, дивись, ситуація дійсно складна, і тут хочеться тільки співчуття загиблим висловити і людині, яка загинула ветерану, я зараз точно не берусь там нікого звинувачувати, чи він був дійсно там винний, в чому не винний. Я бачив, що там за нього люди включились і за поліцейських казали. Тому ця ситуація, вона, мабуть, дійсно більш глибша. Тут потрібно розбиратися, як планували, як взагалі там, що було за кримінальна справа, як вони туди пішли, що там взагалі, ти правильно кажеш, як інкримінували, чому саме так, бо так може виглядати, що десь можливо там підігрували дійсно тому там депутату. Ну ти кажеш, як він може бути у владі? Ну, народ вибрав. Якщо він депутат, якщо я не Так у помиляюсь, нас і Києву народ вибрав. наш, ну так а що ми можемо? Наш такий закон, така конституція, і це ж так розуміється, було ще в 2020-му, да, якщо не помиляюсь, місцеві вибори були чи в 21-му. Да, тому тут, звичайно, потрібно розбиратися, і це серйозний дзвіночок для всіх, що дійсно, що будуть повертатися ветерани, і якщо вони не будуть бачити справедливості, вони будуть вершити цю справедливість самостійно, так як вони вважаються, як вони це роблять на полі бою, як вони там мстяться за своїх друзів, як вони там, і ми маємо бути не те, що до цього готові, а ми маємо, ну, по-перше, вже всі мають розуміти, що отакі історії, ну, давайте ми цю історію за скобки поставимо, точно не будемо там нікого звинувачувати, хай слідство розбирається і точно знайде, яка там ситуація.
А взагалі історії, там, коли ти там прийшов і там, я після АТО це бачив, там прийшов, звернувся до поліції, поліція підтримала когось, хто не був в АТО, і той бачить несправедливість, що людина бере? Бере там сховану зброю, або там гранату, або ще щось, а ще іноді на підпитку, або ще щось, з ними не працюють психологи, до прикладу, нема ніякої реабілітації, ще хтось десь сказав, там, ми тебе туди не посилали, ну от воно все накладається, і потім суспільство може вибухнути, або окремі люди. Це складно, це такий, ти правильно кажеш, це вже не перший такий дзвіночок. І, звичайно, це ті люди, от яким і Міністерство ветеранів, і там місцеві органи самоврядування мають максимум приділяти уваги для того, щоб вони, як мінімум, самосуд не. Я не знаю, з моєї точки зору, якщо вже повертатись сюди, це як до якоїсь відчаю людина була вже доведена, що вона вже на це пішла. Вона ж розуміла вже, що які наслідки будуть. Це або пожиттєво, тим більше поліцейських, які йому нічого по факту не зробили. Да? Вони там прийшли виконувати свої обов'язки. Він вже солдат, він це розуміє. Тому тут потрібно взагалі розібратись глибоко в ситуації, що його змусило йти на таке. На жаль, загинув. Да, тут ще раз кажу співчуття. Співчуття всім, тому що ситуація страшна, дійсно страшна. Але ти знаєш, я хочу тобі сказати, я давно займаюся цією темою. Це не випадкова історія. З таким стикалася, наприклад, Сербія і Хорватія. З таким стикалися Італія, Сполучені Штати після Другої світової війни. До речі, Радянський Союз теж стикався, але через репресивний апарат це могли замовчати або там інакше вирішити. Але з цим не стикається, наприклад, Ізраїль, де люди повертаються після війни. З цим не стикалися ті країни, які працювали. Наприклад, воюючи в іноземному легіоні, проходять дуже тривалу реабілітацію. Дуже тривалу. Послухай, в Ізраїлі нема таких війн. Я ніколи не люблю, коли порівнюють з Ізраїлем. Я кажу про бойові дії. Я кажу про бойові дії, про те, як нема в них там таких бойових дій, як, наприклад, якщо зрівняти В'єтнам, якщо зрівняти до речі, американці, Афганістан. Американці, повертаючись додому, теж в них проблем вистачає. Тим більше доступ до зброї там набагато легше, ніж у нас. Да, це я не знаю, чи є в когось, ти ж розумієш, ми можемо з тобою зараз багато говорити, що потрібно з ними працювати. Потрібно. Наскільки це дієво, наскільки воно допоможе? На 10%, на 5%? Ми ж цього не знаємо, тому що такої практики немає. Ми, мабуть, будемо перші, не те, що перші, а ті, хто будуть просто до цього додавати. Я не думаю, що ця тема досліджена там на 100%. Навпаки, вона досить недосліджена, тому що вже багато війн пройшло, а ті, що були останнім часом, там не було таких масових жертв. Останні масові, мабуть, це В'єтнам. Тому що навіть Друга світова, навіть В'єтнам рядом не стоїть, це Друга світова. Відверто. Ні, В'єтнам 58 там за статистикою. Далі вже що був, що Корея була там. Афганістан. Афганістан 13 тисяч, на Радянський Союз на 130 мільйонів. Тоді об'єктивно я тобі скажу, що якщо десь я бачив статистику, що там щось чуть ли, я зараз не применшую втрати, але скажімо так, що тоді в Радянському Союзі там в аваріях більше гинули. Вони, я думаю, що розтворились. Ми зараз за втрати говоримо, а за людей, які повертаються, скільки там, 100 тисяч чи мільйон пройшло, я вже не пам'ятаю точні цифри, мільйон, да, але це була дійсно тоді, не було такої роботи. Ми пам'ятаємо, в 90-ті вони там вернулись, бо якраз вони під час цього, тоді вони свою роль там відігрували, але все рівно такої статистики не було. Про статистику. Ти знаєш, в якій країні, от в Штатах, раніше не так, ти знаєш, після чого в Штатах почали займатися ветеранами, забезпечувати їх реабілітацією, забезпечувати їх роботою, працювати з ними після В'єтнаму. Саме після В'єтнаму, тому що була величезна кількість суїцидів і величезна кількість злочинів. І тоді суспільство зрозуміло, перед ветераном суспільство відповідальне за те, щоб допомогти його інтегрувати в суспільство. Це стало національною ідеєю. Більше того, величезні концерни, такі як Boeing або Lockheed Martin, вони брали на себе зобов'язання. В Боїнгу 20% стафу – це ветерани, це офіційна інформація. І це так переважна більшість. Я вивчаю про цю історію. До речі, Хорватія і Сербія дуже цікаво. Хорвати зайнялися якраз по напрямку реабілітації військових, допомоги, а серби відпустили все на самотік. І в Сербії досі кримінал саме з колишніх військових – це один з таких
У нас величезних проблем, які вони вирішити не можуть. А в Хорватії такої проблеми немає взагалі. Тому будемо уважно спостерігати і сподіваюся, що все ж таки наша країна буде вивчати чужий досвід і лікувати цю хворобу ще до того, як вона стане пандемією. Це дуже важливо. Ну да, з цим потрібно вже працювати. Ну я знаю, що з цим вже працюють. З цим працюють, але ти бачиш, десь отак, тут іще ж бажання потрібно. Ти ж розумієш, що ти не змусиш Так. ветерана і багатьох там, не знаю, там. Коли я там і в АТО був, і зараз, щоб мені зараз сказали, що там давай йди, там, ну, як мінімум часу може на це не бути, да, там, якісь А питання. ще бажання Іноді люди, у нас ще, знаєш, така історія, що якщо ти йдеш там до психологів або де ще до когось, у нас це немає культури, всі думають, ага, що я там, ну, хворий, і подумають, або ще щось, і просто оці, ну, не підуть. Хтось більш сміливіший може на це піти, хтось вважає, що я такий і був, що в мене все добре, але там цю проблему там в собі не відчуває. І оце є, тут потрібно говорити, а ти ж вже скільки в нас людей пройшло? У нас тільки там, якщо, мабуть, 1-2 мільйони, точно, я маю на увазі, якщо круговорот цей взяти. Погоджуюсь. Тут пан Коля Панасенко пише, шановний Береза, в мене є візія, може, хоч напишіть, я ветеран. Пане Микола, напишіть мені, будь ласка, або в Фейсбуці, або в Телеграмі, і я відреагую. Щоб я знайшов вас і був контакт. Якщо є візія, дуже цікаво. Але я вивчаю це, ну, скажу, останні 4 роки я вивчаю саме цей напрямок, тому що розумію, наскільки це потрібно. Романе, дуже 2 швидких запитання. Після Міндічгейту у ВР сталася парламентська криза. Через це багато законопроєктів сьогодні на паузі. Хоча при цьому за частину призначень Верховна Рада все ж проголосувала. Перше, наскільки криза подолана, наскільки зараз є голоси голосувати навіть за складне рішення, про які багато хто знає, але вголос не говорить. І коли буде голосування по новому очільнику СБУ, коли його подасть президент? Цікаво просто. Ну і головне, яка ефективність в законотворчості нардепа Костенка за минулий рік? Є чим пишатися? Дивись, перше, ну, почнемо з Костенка. Давай. Ну, дивись, за минулий рік я провів багато законопроєктів, це такий був рясний рік, і вони були в різному, навіть не мого комітету, я провів, мабуть, 4 чи 5 законопроєктів, це податкового саме, тому що я працюю в напрямку оборонно-промислового комплексу, і це якраз питання безмитного завезення і товарів для дронів. Це там було, до мене виробники... Вибач, переб'ю. Тобі подяка від виробників оптоволокна і від військових. Вони кажуть, це працює. Це їх заява. Це працює. Да, от по оптоволокну ми робили історію для того, щоб могли його завозити краще. І в оптоволокно це був такий складний законопроект, тому що з однієї сторони треба забезпечити військових, з іншої сторони, щоб не створити умови, щоб там всі навіть інтернетчики, да, його там отримували і могли потім там не платити, ну, ті ж самі гроші, які ми потім в бюджет. І там ми дуже довго працювали. Законопроект наче невеликий, але там кожна кома, кожна крапка мала значення. Тому це такі законопроекти. Да, там звертаються військові, кажуть, що от виробники маються на увазі. Кажуть, що в нас є проблема, там знищили майно, яке ми закупили, а ми списати не можемо, бо по налоговій декларації воно заходить таким, що воно, ну, безмитне, і його не можна списати, його можна тільки цільово використати, а воно знищене. Потім, ну, перероблювали там, робили так само. Хтось завіз, уже не може його використати. Потім робили так, щоб вони могли повернути кошти в бюджет, тому що безмитно було завезли. Тобто оці всі нюанси, які з'являються протягом роботи оборонно-промислового комплексу, щоб його покращити, от я з ними на зв'язку постійно працювали. Ну, закон 60+, да, для наших бажаючих служити, хто 60+, то, до речі, як правильно сказати, цій людині, яка загинула 59 років, якщо не помиляюсь, було, який також воював, який на Черкащині загинув.
Тому законопроект 60+, який дав можливість, ще раз кажу, служити людям бажаючим, які мають форму, які мають там спеціальність в Збройних силах і допомагати. Я знаю, що багато таких скористалися, хоча багато мені пише, що там десь їм відмовили, десь з кимось там індивідуально працюємо, там десь Генеральний штаб не подивився, десь чогось не вистачає. Тому такі речі. Десь є законопроекти по службі там зовнішньої розвідки. Закони про списання там для СБУ. Закон про збільшення Альфи на 10 тисяч, пам'ятаєш, да, був також проведений. Я вважаю, це такий теж історичний закон, який зараз збільшить наші потужності. Дивись, я розумієш, може людям це не цікаво, але ти як народний депутат розумієш, що є народні депутати, які за всю каденцію жодного, а є такі, що за 2 каденції жодного не провели. Тому навіть провести один закон. Знаєш, я тобі ще скажу, що десь приблизно 80% моїх законів, це я так навскидку, пройшли за основу і в цілому, а й деякі навіть без обговорення. Ти теж розумієш, що це означає. Коли ти виходиш в зал, ти розумієш, що все має там на 90% вирішуватись в кулуарах. Ти домовляєшся з керівниками фракцій, вони тобі кажуть проблематику, ти її виправляєш, під кожного підганяєш. І такий же, коли ти йдеш в зал, тому що якщо ти йдеш в зал зі своїм проектом таким, як ти хочеш, то ти розумієш, є ще 449 депутатів, я образно кажу, яких у кожного може бути своя думка і в керівників фракції. Тобі потрібно, то я практично там нічого не міняв, я приходив, переконував, доводив, і в принципі вони, я ж кажу, були деякі навіть взагалі без обговорення, це були важливі закони, це не те, що там на одну строчку. Тому є чим пишатися і може колись хтось це згадає. Якраз як народний депутат, народного депутата я дуже розумію. Це дуже складно протягнути через Раду закон, який не є комерційним, який є в інтересах армії, чи оборони, чи суспільства. І те, що тобі це вдається, це моя повага. Саме тому запрошую в ефіри, тому що є про що говорити і є з тим, ким говорити. Але скажи мені, останнє запитання, я тебе відпускаю, не буду тримати. Я знаю, що ти дійсно зараз хворієш, і тобі треба одужання. Я тобі бажаю якомога швидшого одужання, але скажи мені, от Національна поліція зараз шукає адвоката Баканова, щоб запросити його на ТСК, де він дасть покази, як лейтенант Баканов брав хабарі, але не можуть його знайти. Уявляєш собі, в країні не можуть знайти. Чому така проблема знайти людину, яка є не лише колишнім головою СБУ, а й близьким другом президента? Ти сам відповів. Ні, почекай, може передати повідомлення через президента Баканову, що він прийшов? Дійсно. Дивись, він же спецслужбівець, він цілий голова Служби безпеки, він володіє формами і методами. Якби він знімався в якомусь бойовику, це було б реально. А тут в реальному житті ти кажеш, не можуть знайти. Тому що спецслужба серйозно натренувався, тепер замітає сліди. Я думаю, десь там перестав користуватися картками, телефоном, я не знаю, там розраховувався тільки готівкою, змінив зовнішність. А можна не підказувати йому? Отак. До речі, на закінчення бачив гол Трубіна сьогодні? Дивись, я тобі хочу сказати, це коли людина має мету, підготовлена і готова йти до кінця. Тоді вона отримує результат. І це неймовірний результат. Я сьогодні, мабуть, разів 50, я тобі скажу, переглядав. Його всі дивилися. Просто це позитив для всій Україні. Але ти знаєш, я сьогодні бачив і зрозумів, що португальці такі ж самі, як українці. Бо я бачив вже пропозицію про нагороди Трубіна в Португалії. Надати йому громадянство. Він повинен представляти країну. Я не жартую, я сьогодні читав, коли соціальні мережі в Португалії, у мене таке відчуття, у нас же що станеться? Людину в президенти там не пропонують, але хочуть бачити його людину, яка очолить національну збірну. Те, що Трубін про це навіть не готовий, не думав, нікого не хвилює. Там вже національний герой. І в Україні теж. І це, до речі, дуже приємно, коли в Україні є такого рівня спортсмени. Забити навіть не те, що Реалу, а вивести команду завдяки своїй грі, своєму рішенню, своїй підготовці. Це неймовірно. Він красава. І от я бажаю всім українцям досягати максимального результату у всьому, чим ми займаємось. Максимального результату. Якщо проводяться закони,
то провести їх, проголосувати і отримати потрібне для держави. За основу в цілому без обговорень. Романе, дякую тобі за сьогоднішнє спілкування і Дякую. всього найкращого. Па-па. Дякую. Друзі, я вам дякую, що ви дивилися сьогоднішній ефір. Я сподіваюся, ви отримали всі відповіді на те, про що ми говорили. Хоча дехто вважає, що це запис. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви думаєте, це запис чи це прямий ефір? Мені дуже цікаво. Зараз зачитаємо і подивимось, кого більше. Ті, хто вірить, що це запис, чи це... Та нам засліпло, коли ми вибирали президента. Та проблема навіть не в президенті. Треба було думати про парламент. Бо президент без парламенту, якщо в нього немає монобільшості, нічого зробити не може. Тоді коаліція, і тоді президент не може стати автократом і отримати от таку владу, яка є зараз у Зеленського. Тому не пишіть маячню. Тут навіть розуміти треба. Тамара Михайловна пише прямий ефір. А може, Тамара Михайловна, це запис. І я просто спрогнозував те, що ви напишете. Не знаю, напишіть і інше. Цікаво. Взагалі, я дякую вам, що ви сьогодні дивилися цей ефір, були з нами і за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо це найголовніше. Сподіваюсь, зараз ті, хто вже не встиг поставити вподобайку, поставить вподобайку, підпишіться, прокоментує, поширить. Але головне, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, не те, що майбутнє, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ. Всі ресурси на ЗСУ, приєднують ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Так, як треба нам, і так, як не треба нашим ворогам. Дякую, що дивились. Все буде Україна. Па-па.